Asociacja Dobrowolnych Pożytecznych Komandersów WIK w Polsce dla podtrzymki programy ULIC w Europie, to jest programa Europejskiego Sojuzu, ta DEC, Dzierżaw Szlenii Europejskiego Sojuzu, zaproszuje wszystkich komand i wybranych u składnemu nowemu konkursu wszystkie oblasti Ukrainy, w tym czasie w Donetskiej oblasti, do tego stycznia na konferencji dla projektu, де буде можливість за участі представників уряду України, а також міжнародних донорів і дипломатів почути про проєкт, запрошуючи громади до візиту до Польщі. Будуть вчитися самі пожежники протягом року, також спеціально підібрані працівники ДСНС в областях, які є нашим партнером в цій програмі. Так що ми в масштабі України створюємо зараз нову мережу, нову систему добровільних пожежних команд, щоб почати таку лавину, таку акцію створення цих команд в країні, щоб це було подібно, так як є в багатьох європейських країнах. Я хочу нагадати, що самі тільки Польщі, яка є два рази меншою за простором, в Польщі є 700 тисяч добровільних пожежників. Тобто це великий рух, який славиться великою активністю в громадах, особливо маленьких, особливо віддалених, особливо сільських.